Більше двох десятків порушників за неправильне паркування оштрафували у Кропивницькому. Нагадаю, з 26 жовтня в Україні почали діяти нові штрафи і умови евакуації автомобілів. За безпідставне паркування на місці для інвалідів водія можуть оштрафувати від 1020 до 1700 гривень. Про нововведення й досі чули не всі водії. Вони продовжують ставити авто на парковці для людей з обмеженими можливостями. Патрульні наголошують, із порушниками спочатку проводять профілактичні заходи. Перееду. Я зрозумів. Я стал, бо вони туди не дають заїхати, а туди тільки можна тачки вивезти його сюди. Ну, але ж все ж таки. Все, зараз від'їду. Треба ж враховувати права інвалідів. Понял. Якщо особа хоче під'їхати, а її місце зайняли, а ви кирпіж. Винувати справлюсь. Було винесено 22 постанови, але ще більше було проведено профілактичних бесід з водієм, як ви могли тільки що спостерігати з водієм автомобіля «Газель». Метою є не притягнення до відповідальності. Перш за все, поліція вона проводить профілактичну роботу, щоб водії в подальшому не вчиняли дане правопорушення.